Ну що, зробимо розпаковку нового холодильника? Холодильна камера об'ємом 146 літрів. Має 5 полиць із загартованого скла, які регулюються за висотою, LED-підсвічування та великий ящик для збереження ваших продуктів. Просте та водночас надійне електронне управління, можна обрати температуру та функцію суперохолодження. На дверцятах розміщено 5 полиць, які можна регулювати за висотою. Також в комплект входить лоток для яєць. Морозильна камера на 2 ящики з загальним об'ємом 63 літри, також є форма для льоду. Холодильник має оригінальне опакування та повну комплектацію для монтування, тому для детальної інформації пишіть нам в приватні повідомлення.